Вітаю! Ви дивитесь інформаційний марафон «Непереможний вітер». Ми працюємо, аби ви отримували перевірену інформацію, тож просимо і вас підтримувати наші соціальні мережі, радити нас своїм друзям та подругам. А сьогодні у нас в студії ревматологиня, докторка медичних наук, членкиня Асоціації ревматологів України і професорка Донецького національного медичного університету Майя Єрмолаєва. Вітаємо вас. Добрий день. Раді вас бачити. Уже знайомі з вами трохи по роботі з Донецьким медичним університетом за ці роки, але все ж таки раді вітати вас на Кіровоградщині. Ви з Донецької області, це для наших глядачів, ми кажемо, і ви лікар-ревматолог. Що це за сфера діяльності, чим ви займаєтеся усе своє життя? Дякую. Усе своє життя я займаюся дійсно ревматологією, спочатку своєї клінічної діяльності, наукової діяльності. Я працюю все своє життя, вже більше 25 років у Донецькому національному медичному університеті, пройшла шлях від аспіранта до професорки кафедри. І сфера моєї діяльності – це клінічна медицина, ревматологія. Ревматологія – це велика частина, велика сфера медичної науки і практики, яка вивчає і займається ревматологічними хворобами. Це велика група захворювань, в основі яких лежить ураження сполучної тканини, тобто хрящів, суглобів, зв'язкового апарату, стінок судин і так далі. Ревматологічна патологія нараховує більше 150 діагнозів, тобто нозологічних одиниць. І провідним симптомом при цих захворюваннях або одним симптомом є саме ураження опорно-рухового апарату, тобто суглобів, кісток, м'язів або навколо суглобових тканин. Якщо більш конкретно, які це захворювання? Всім відомі багато захворювань є, але є і такі, які, можливо, невідомі широкому загалу. По-перше, це колишній ревматизм, нині це захворювання називається, має назву хронічна ревматична хвороба серця, або на початку гостра ревматична лихоманка. Це дуже тяжке захворювання з ураженням сполучної тканини. Якщо, може, хтось думає, що це лише ураження суглобів, насправді ні. Є такий крилатий вираз, який всі знають в медицині, що ревматизм облизує суглоби, але кусає серце. І, звісно, дійсно при цій хворобі менш в більшому ступені уражуються суглоби, а в більшому ступені усі оболонки серця з формуванням тяжкої кардіальної патології, в тому числі надбаних вад серця. І такі пацієнти потребують не лише терапевтичної допомоги, але і хірургічної допомоги, в тому числі це може, можливо, привести і до протезування клапанного апарату. Наступна підгрупа ревматичних хвороб – це артрологічна патологія – це різноманітні артрити. Також усім відомі – ревматоїдний артрит, подагра, реактивні артрити і ще багато-багато інших артритів. Наступна група, ще одна, це, хочу виділити її, це остеопороз, це системне захворювання скелету, при якому порушується структура кісток, вони стають крихкими, і це може призводити до того, що будуть патологічні переломи у хворого. Ще дві групи – це найбільш тяжкі ревматологічні хвороби, це системні васкуліти і системні захворювання сполучної тканини, системний червоний вовчак, системний склероз, також відомі широкому загалу, я думаю, назви цих хвороб. Це хвороби, які перебігають з ураженням майже всіх органів системи організму, з дуже тяжким перебігом, які потребують специфічного, високоспецифічного лікування. Так, ну, сподіваюся, що наші глядачі розберуться в цих назвах. Дійсно, навіть я чула такі хвороби. Вони в нас асоціюються в молоді, коли щось там у стариків болить на дощ. Знаєте, це так, мабуть, насправді це не так. Більшість ревматологічних хвороб, абсолютна більшість, той же ревматоїдний артрит, системні захворювання сполучної тканини, системні васкуліти – це хвороби, які дебютують у молодому або зрілому віці і дуже швидко призводять до інвалідизації хворого. І він втрачає не лише свій соціальний статус, бо він не може працювати, а і деколи і втрачає і можливість самообслуговування нормального.
Зрозуміло. Розкажіть, будь ласка, як ви опинилися в Кропивницькому і чому саме обрали це місце для своєї, так би мовити, дислокації? Чому саме в Кропивницькому? Ну, є декілька факторів, які призвели до цього. Ну, перший фактор – це те, що наказом Міністерства охорони здоров'я Донецький національний медичний університет, в якому я працюю, тимчасово переміщений до Кропивницького у зв'язку з війною проти нашої країни, нашого східного сусіда. Це перший пункт. Другий пункт. Все ж таки, коли я розглядала, я і моя колега, з якою я перемістилася, я приїхала сюди не одна, а ще з доцентом нашої кафедри, також лікаркою-ревматологом Катериною Лівенцовою, ми приймали рішення про те, в яке місто ми поїдемо, ще з міркувань того, щоб не просто перебути там якийсь час, не просто врятувати своїх дітей від війни, а все ж таки, щоб ми були в тому місті корисні. І я, як член правління Асоціації ревматологів України, дуже добре знаю проблеми всіх регіонів саме з ревматологічною допомогою. Можу сказати, що Кіровоградщина потребує і лікарів-ревматологів, бо тут їх обмаль, і модифікації ревматологічної допомоги, осучаснення її. Тому ми подумали про те, що ми можемо бути тут корисними. І оці два фактори відіграли свою роль в нашому переїзді. Ну і третій фактор – це те, що нас тут готові були прийняти. Зараз ви працюєте в лікарні Святого Луки. І скажіть, будь ласка, як вам цей медичний заклад? Чи комфортно вам там працювати? І як вас там прийняли? Чи маєте, можливо, вже своїх пацієнтів? Дійсно, ми працюємо зараз в лікарні Святого Луки, і так і було за порадою своїх колег-травматологів, які вже раніше приїхали до Кропивницького. Ми звернулися саме к очільнику лікарні Святого Луки і з своєю пропозицією, і у відповідь побачили надзвичайний ентузіазм, бо людина, яка все життя працює в охороні здоров'я Кропивницького, Кіровоградської області, добре розуміється на проблемах області. Тому нам були надані можливості увійти в цей колектив. І більш того, я можу сказати, що ми розглядаємо це не лише як можливості для нас, а й для наших хворих. Бо клініка дуже сучасна, має велику кількість обладнання і для інструментальних методів дослідження, і дуже таку сучасну лабораторію, і велику кількість лікарів-спеціалістів інших спеціальностей, що дуже важливо. І наші, як я вже сказала, травматологи працюють, бо ми такі з травматологами, це суміжні спеціальності, ревматологія і травматологія. І всі ці фактори сприяли тому, що це рішення було прийнято, і ми вважаємо, що у нас є майбутнє. І у нас, і у наших пацієнтів. Один з факультетів Донецького національного медвишу уже 6 років базується на території Кіровоградщини, тож наша область вам теж знайома із цього боку, і ви самі сказали, що плануєте продовжувати свою викладацьку діяльність. Скажіть, будь ласка, які плани на наступний навчальний рік у вас, як однієї з викладачів, у професорки, чи будуть на Кіровоградщині молоді лікарі-ревматологи? Плани є наші, є плани, які нам нав'язує ситуація. Звичайно, на сьогоднішній день університет працюватиме тут, де він розташовується, куди його переміщено повністю на сьогодні рішенням міністерства. Звичайно, що стосується нашої викладацької діяльності, ми будемо її продовжувати. Я працюю на кафедрі внутрішньої медицини номер 1. Крім нашої кафедри, переміщено за наказом всі інші кафедри і підрозділи університету. Звичайно, ми будемо продовжувати навчання студентів, в якому форматі, як це буде. Це ще вирішується, це в процесі. І, звичайно, з огляду на ситуацію будуть прийматися якісь такі рішення, які будуть і безпечні для здобувачів освіти, і для викладачів, і, звичайно, які будуть ефективними. Що стосується того, що ми привнесемо нове,
На сьогоднішній день, з урахуванням, я за своєю спеціальністю кажу, з урахуванням того, що я є професійний викладач ревматології, лікарка-ревматолог, я можу сказати, що ми запровадимо для лікарів області курси спеціалізації, стажування, тематичного удосконалення саме з напряму ревматологія. Це дуже важливо, бо ми все ж таки не сподіваємось, ми віримо в перемогу, віримо в звільнення Донецької області, віримо в те, що ми повернемось туди, але за собою ми хочемо залишити слід, ми хочемо залишити спеціалістів з цієї сфери, яка потребує тут вдосконалення. Де люди зможуть відслідковувати інформацію про ці курси, коли вони стартують, і якщо когось з лікарів зацікавить, куди вони зможуть звернутися, аби долучитися? Ця інформація буде оприлюднена на сайті кафедри, який підключено під сайт, офіційний сайт Донецького національного медичного університету. Вся ця інформація буде в доступі. Крім того, ми зараз коли ще не почався навчальний процес, буквально на наступному тижні ми плануємо провести першу таку ознайомчу конференцію для лікарів загальної практики, терапевтів області. Це буде конференція під егідою клініки Святого Луки. Конференцію з актуальних питань ревматології та ще й пульмонології, бо є ще і тут наш викладач з іншої кафедри внутрішньої медицини, лікар-пульмонолог, кандидат медичних наук, яка також долучиться до цієї конференції. Дякуємо вам дуже і за цю розмову, і за вашу роботу. Дякуємо і вам, наші глядачі, за увагу. Бережіть себе, будьте здорові і давайте наближати нашу спільну перемогу.